Чикаго. Свідомості не втрачав. Сьогодні втрачав свідомість. Не пам'ятаю, що було з тобою, що я встав до пав. Мати допомагає від смерті, рятує, що робити не знаю. Свідомість втрачаю, про все забуваю. Я помру і всіх прощаю, я помру і всіх прощаю. Жидка збирає, пожити переконі, яка вмирає без боні. Можна тільки не роби суїцид, не роби, не роби. Задумайся про все, про рідних та близьких, про твою улюблену близьку половинку. Буде погано без тебе, під твоїми слідами. Не вбивай себе, без кохання не можна. Задумайся, суїцид не вихід. Усі проблеми вирішуються. Ти не один, ми з тобою, ти нам потрібен. Без тебе я обезброєний, де звіта токсичні люди. Не пускай по венах люди, не падай на коліна молодим. Іти до кінця свого життя, постану тут до безі. Будуть ліжня будинок, розв'яжи його, але не суїцидом. Не, не, не суїцидом, розв'яжи його. Але я, не дай Бог, станеться, що ти його до чого не йде. Якщо хтось не любить, значить хтось не загубить. Вирішив свої проблеми, але вирішив ти їх не були. Укинули друзі, бо якась дівчина. Прислухай мене, брат, я не допоможе. Мо туска, ти не найкраще. Весь твій світ проблема, хто в жодному разі не лів собі вени. Пішли до лісу самі, оточний вишив там. Де вони хочуть мене вбити. Бо мені занурююсь після цього не жити. Після я з котушек з'їхав, твої думки переїхав. До біса я з котушок з'їхав. Не плач, все нормально. Або виплач, все буде легше. Часом нам хвалять погано, часом ми хочемо плакати. Нічого страшного в тому немає. Людина має емоції, людина має право їх виражати, ці емоції. Все буде нормально. Плакати часом можна. Тепер дивися, Олег, ще такий момент, який ти маєш вирішити. Писати спробу своїй середині.